дружина сєвєошника, зараз я вам покажу відео, сидить і співає пісню. Дівочки, а в роті, в роялі всі клавіші посипалися. Спочатку він їй повибивав, а потім пішов на сєвєо заробляти. Ну і ще, звісно, зверніть увагу на інтер'єр. Рідненькі українці, допомагайте Збройним силам. Не пошкодуйте 20-30 гривень. Давайте разом нищити от-ето вот. Їх навіть людьми трудно назвати. Дивіться відео. Моему любимому мужу, который на СУ. Люблю тебя. Люблю тебя, любимый мой. Я тоскую по тебе. Я не могу, я больше жить наяву. А слезы льются мне из глаз. Хочу тебе сказать, мне тяжко так, и на душе, и на душе. Мне так и мне, и тяжко, мне на душе, я буду ждать, любимый мой, я буду ждать, и буду я, и рядом я буду ждать, тоскую я загляну в окошко, тебя нет, любовь моя.